Ну, надто, якщо мінімальний дотик був, то, по-перше, це важко помітити. По-друге, я думаю, щоб з таким пенальті сперечалися. І що жовта карточка буде? А це за зайві дії. Ого. Дивіться. Карвалі. А справа в тім, що у Карвалі була жовта. А, ну, за розмови тут все зрозуміло. А у Карвалю була жовта. Жовта, коли не вилучили. Ну, час і справив суддя свою ошибку. Угу. Ну, це удар голови в голову. Ще от раз. Видно, що це Карвалі. Це було... Він бачив, куди він б'є головою. Очень похоже на умишлений фут. Ну, в будь-якому разі, в меншості зараз мадридська команда опиняється.